Сьогодні наша смілянська громада передає чергову автівку. Це вже, наскільки я вже пам'ятаю, більше 30 автівок передано. Передаємо в одну з військових частин, де досить багато наших смілян. Хочемо подякувати всім смілянам нашим, да, які по факту долучаються до цього збору. Хочемо подякувати нашому представнику Антону Гілявську, який допоміг нам перегнати. Ну і разом до перемоги, а автівка хай слугує нашим хлопцям. Я звернулася до Сергія Васильовича десь днів 10 тому, сказала, що це дуже срочно хлопцям 99-го батальйону, які самі сміли в основному, потрібна допомога. Я була почута, він пішов на зустріч і ось ми бачимо цей результат. Хлопцям, звісно, ніколи цим займатися, бо вони займаються своїми справами на війні, а ми потрібні для того, щоб за них теж попіклуватися, як вони піклуються за нас. Ми дякуємо одному із бійців цього батальйону, Єнотіку Ігор Михайченко, який зараз знаходиться в госпіталі, він не може особисто приїхати теж, але він звертався до смілян, і сміляни дуже відгукнулись. Навіть коли я прийшла до вашого мера, він мене впізнав, тому що я вже засвітилась в Фейсбуці в місті з Ігорем, і він пішов нам на зустріч. Я щиро дякую. Мало того, я вела свій збір, я прийшла для того, щоб він долучився до цього збіру, але він виділив окремо цю автівку саме від своєї громади. А мій збір, він доповнює ще одну автівку хлопцям, так що ми їх трошки підкріпили. Підсилити двома одразу. Ми їх трошки механізували.